Кохання оминає тебе? Не виходить построїти длительних серйозних отношений. Можливо, є причина. Ця справа у вашій домівці. Вже о 15.30 Світлана Вольнова розкаже. Ми обратимося к серйозній науці фен-шуй. Що обов'язково має стояти? Я рекомендую ставити спальню. У саме тих таємних місцях. Зараз знайдемо зону любові. Та з чим попрощатися назавжди. Я хочу заглянути в твій шкаф. Аби любов постукала у двері.